Вітаю, друзі! Сьогодні, 23 лютого, ми знаходимося в Національній асамблеї Квебеку, де відбувається зустріч Конгресу українців Канади з офіційними представниками парламенту Квебеку щодо ухвалення рішення про засудження дій Російської Федерації в Україні. Відомо, що Оттава в квітні минулого року визнала вторгнення Росії в Україну геноцидом, але цього не визнав Квебек, оскільки ця провінція є єдиною в Канаді, яка має свою правову систему. Члени Конгресу українців Канади вважають важливим, що провінція Квебек не просто засудила війну в Україні, а й визнала її геноцидною. І сьогодні ми дізнаємося про результати сьогоднішньої розмови. Автор офіційної пропозиції про геноцид в Україні Вінсант Марісель, депутат від Розмонт від партії «Квебек Солідар», говорить, що ним керувало почуття солідарності з українцями, які гідно демонструють свою незламність. En faisant mes recherches pour cette motion, je suis retombé sur des manchettes, des reportages d'il y a un an, notamment la voix grave de Patrice Roy qui ouvre son bulletin il y a précisément un an en disant « La Russie envahit l'Ukraine ». Je l'ai réécouté 3-4 fois, ça ne me rentre pas dans la tête, M. le Président. C'est quelque chose que je ne pensais pas qu'il était possible d'arriver. Qu'elle déclare l'agression armée de l'Ukraine par la Russie comme défiant les lois internationales, notamment par des agressions militaires sur la population civile, ainsi que ses infrastructures essentielles. Qu'à l'instar de la Chambre des communes du Canada, elle dénonce les actes à caractère génocidaire commis contre le peuple ukrainien qui ont été rapportés par les médias. Qu'elle souhaite la bienvenue au Québec à toutes les Ukrainiennes et à tous les Ukrainiens temporairement déplacés, tout en demandant au gouvernement du Québec et du Canada de faire en leur tout en leur pouvoir pour faciliter leur arrivée au pays. Теплими словами зустрів членів української делегації прем'єр-міністр Франсуа Ліго. Потиснув кожному руку, розпитав кожного про досвід перебування в Квебеку і заохочував продовжувати підтримку Україні. Прем'єр-міністр зазначив, що серед членів української делегації є жінка, чоловік якої наразі в лавах ЗСУ на передовій захищає українські землі. А Квебек тим часом надає прихисток для новоприбулих з України, і наразі вже 11 тисяч українських біженців проживають в Квебеку. Effectivement, il y a un an, comme le disait le député de Rosemont, on ne croyait pas ça, que l'armée russe là, de Vladimir Poutine là, ose envahir l'Ukraine là, en violation complète du droit international. Mais ce qu'on ne pensait pas non plus, si on est bien honnête, c'est que les Ukrainiens pourraient résister aussi longtemps. C'est quand même là, puis leur détermination, leur résilience, leur courage, force, l'admiration. Et aujourd'hui, ben oui, les Québécois, le Québec est un peuple pacifique, mais quand tout un peuple subit une guerre d'oppression, il faut se ranger, tout le monde derrière ce peuple-là. Ліго також зазначив, що підтримує рішення Канади допомагати Україні зброєю і надавати санкції Росії, оскільки вважає путінський режим агресивним. І підкреслив, що народ Квебеку разом з народом України. Жоель Арсено, квебекський політик від партії Квебекуа, зачитав резолюцію, перераховуючи злочини російських солдат, називаючи такі дії геноцидом. Des massacres et des actes génocidaires ont été commis. Des crimes contre l'humanité qu'on recense par dizaines de milliers. Des femmes ont été violées ou vivent sous la terreur, sous la menace. Des milliers d'enfants ukrainiens sont séparés de leurs parents, portés disparus ou envoyés dans des camps de rééducation en Russie. À tous les Ukrainiens du Québec, dont plusieurs sont ici aujourd'hui, que je salue, je veux dire que nous partageons votre douleur, vos craintes et vos pleurs. La résistance courageuse et héroïque du peuple ukrainien, sa résilience, évidemment, est admirable. Після ухвалення резолюції віце-президент асамблеї запропонував присутнім встати для хвилини мовчання за загиблими у війні Росії проти України.
Евген Чолій, почесний консул України в Монреалі, вважає цю подію знаковою для України і для всіх українців в цілому. Сьогодні дуже важливе рішення Національної асамблеї Квебеку, оскільки Національна асамблея засудила російську агресію проти України, а зокрема заявила, що вона засуджує акти, які мають характер геноцидний. Це є дуже важливе. Ви правильно сказали, що Канада визнала, балтійські народи визнали, Польща визнала, шаріат інших країн визнали, це є потрібно, щоб задокументувати відповідно і на підставі конвенції проти геноциду закликати міжнародну спільноту реально, не тільки словами, але реально і постійно допомагати Україні, щоб Україна могла якнайшвидше перемогти і щоб в Україні був мир і справедливість. Також я маю нагоду подякувати прем'єр-міністру за це, що Квебек і квебецький уряд, і люди, які живуть в Квебеку, дуже позитивно поставились до того питання. Григорій Бедек, президент культурної асоціації імені Святого Володимира, говорить, що ця війна знищує і людей, і культуру. Тому варто наголошувати на тому, що це є геноцидна війна проти України. То це вже не є тільки війна, це є геноцид. То Америка і Канада вже то сказали, тепер Квебек те саме каже, що то є страшний геноцид. То дуже важливо, що те слово уживали і слово тероризм уживали, бо то вже до судів. Михайло Швець, голова провінційної ради Конгресу українців Канади, говорить, що дуже радий представляти сьогодні в парламенті українську громаду і вважає, що злочинці мають нести відповідальність. Сьогодні парламент квебецький заявили, що то є терор в Україні, що Росія тепер виконує акти геноциду, і сьогодні солідарність від квебецького уряду, це був доказом, що ми маємо надію, що наша громада квебецька підтримує цілий весь український народ. Насправді сьогодні Квебек показав свою солідарність з нами, з українським народом. Вони, в принципі, це показують як від людей, які нас приймають, від волонтерів, так і сьогодні, продовжуючи прем'єр-міністром, який вислухав кожного з нас, українців. Він приділив час, він послухав наші прохання, наші побажання, і я вважаю, що це є з його сторони, з сторони асамблеї, це є дуже важливо для нас. І ми вдячні за підтримку, за розуміння. І ми надіємося, що і надалі це розуміння буде з нами, і підтримка буде проявлятися в певних кроках, в допомозі Україні і в допомозі людям, які тут так само працюють і живуть в Квебеку.